Телеканал КРТ представляє. Щонайменше 11 людей загинули під час протестів у США. Десятки отримали поранення. На вулицях з'явилася військова техніка. Понад 25 американських міст запровадили комендантську годину. У Міссурі під час погромів убили начальника поліції міста Морін Ейкерс. Загиблий офіцер, ймовірно, намагався зупинити пограбування ломбарду, що належить його другові. Нагадаю, масові протести у США спалахнули після вбивства афроамериканця Джорджа Флойда. Офіцер поліції Дерек Човін, який брав участь у затриманні Флойда, заарештований. Американські протести перекинулися і до Франції. У Парижі на мітинг протесту проти расизму і жорстокості з боку поліції вийшли близько 20 тисяч людей. Поліція застосувала сльозогінний газ. Після цього деякі демонстранти почали блокувати поліцейські машини, жбурляли каміння правоохоронців і почали зводити барикади. Вам запитання. Власне, ми вже починали тему американську і аналогії з Україною. Чому, скажімо, в нас, в Україні, коли були такі, ну, скажімо так, масові акції протесту, не грабили магазини і тому подібне? Чим ми так відрізняємося? А ви подивіться історію. Взагалі, от нам на всі наші так звані західні господарі, які сюди намагаються себе називати господарям, приїжджають і розповідають нам про комплекс меншовартості українців. Але ж вони реально господарі. Тільки пригадайте, та при чому тут реально господарі чи ні? Я не вважаю їх своїми господарями. Ну є вона геополітика. Ми не є суб'єктом, влада українська не є суб'єктом. Дивіться, це вже питання друге, чому українська влада не є суб'єктом, але ви не вважаєте себе їхніми підданими. Да? Тому тут же треба дивитися більше, глибше. Чому в Україні цього не було? Незважаючи на те, що Україна досить в цьому плані протестний великий настрій, але в 17-18 столітті українці милися щодня. У нас і баня була, да, де було помитись. І подивіться, в яких умовах жили вони. Не так давно вони стали так званими цивілізованими людьми. Тому в них в першу чергу проявилися оці всі негативні тенденції, які ми бачимо. Там будь-який протест у них перетворює в масове пограбування. Причому гребуть все, що є. Навіть я сьогодні викладав, як вони спалили автосалон «Мерседес». Просто зайшли варварським способом, знищили нові автомобілі. В Україні цього ніхто собі не дозволив, в тому числі, тому що є певне виховання самого українського народу. І коли нам говорять, що можуть приїхати сюди Деканеїдзе нам допомагати, чи Саакашвілі, я завжди говорю про те, що краще українців в Україні не справиться ніхто. І краще того, що треба Україні, знають лише українці. Пане Сергію, я би, можливо, з вами погодився, якби не було в історії України, в ті роки, які ви згадали, в ті в століття, таких трагічних історій, подій, як Коліївщина була і Гайдамаччина. Коліївщина, ми можемо пригадати ще руїну, ми можемо ще далі згадати, скільки в Україні було гетьманів одночасно, який один до татарів, турків тягнув, інший до Польщі, третій до Московії. Неважливо. Суть же ж навіть ми зараз не про це говоримо. Ви задали питання, чому проявилось? Це моя відповідь. Я це так бачу. Ви так думаєте?